Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сен, його сестра Євгенія та чорний дріст Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця. Агов! Ви відчуваєте цей сморід? Я відчуваю тільки спеку. Це запах гнилої капусти? Так, щось таке. Я вже відчула, але мені здається, що це смердять брудні шкарпетки. Ви обоє помиляєтесь. Це Сем. Що ти таки кажеш, Вікторія? Звісно, це ж не... Семе! Привіт, Вашингтоне. Я хотів попити молока, але щось не зовсім вдається. Це від тебе смердить, Себе. Це молоко скисле. О, сьогодні дуже спекотно, а ванна – це дуже нудно. Себе, коли ти востаннє приймав ванну? Дайте не подумаю. Раз, два. Який зараз місяць? Що? Тоді і не дивно, що від тебе смердить. Так, я чудово пахну. Унікально. Ти де пахнеш? Ти смердиш. Ти хіба сам не відчуваєш? О, це скунс. Я знаю, що ви мене звинувачуєте у цьому смородові, але якщо хочете понюхати, то тільки скажіть. Дякую. Ти дуже-дуже страшний. Вражаюче. Що ж, скунс пішов, але запах залишився. Якщо ви мене любите, то любіть і мій запах. Це літо буде дуже довгим. Ти хочеш сандвіч з беконом чи бекон між двома шматочками хліба? Гадаю, краще шматочок бекону з хлібом з обох сторін. Люба, що це за запах? Точно не бекон. Пахне як дикий кабан. Дикий кабан, тобі це не здається? Так, дійсно як дикий кабан. Але звідки цей запах? Ви це чули? Лівінгстони зараз нас викриють. Через запах Сема. Вони не відчуватимуть цей запах, якщо ми непомітно засунемо гілочки в їхні ніздрі. Так, але я думаю, що вони одразу ж помітять ці гілочки. Поки ми не знайдемо джерело запаху, нам буде потрібен освіжувач повітря. А нам потрібен освіжувач кабана. Спробуйте пошукати його в магазинах. А тепер вибачте, мені потрібно подихати. Можливо, ми не зможемо купити освіжувач кабана, але ми можемо створити запах, який перекрив би запах Сема. Почнемо з бекону. Ха-ха! Хто зможе втриматися? Додамо трохи гелю для гоління. Часник і ще зубну пасту. Шматок старого килима. Ні! Рулон туалетного паперу? Ні! Труба? Гаразд. Чудово! Обожнюю запах музики. Момент істини. Ого! Я такого навіть не очікував! Так! О, тобі також подобається мій запах? Я знав, що він тобі сподобається. Він усім подобається. Так! Саме так! Я обожнюю твій природний кабанячий запах. Що? Що це? Це мій природний запах. Якщо тобі не подобається, можеш піти. Але мені подобається. Я тебе люблю. О!
звідки цей запах? О, Семе, це ж ти, так? Він пахне. Він пахне? Так, дивовижно. Їж, солоденький. Сьогодні вночі ти можеш спати на нашому ліжку. А ми спатимемо в саду. Все чисто. Тоді вперед, за беконом. Привіт, любі. Геть з дороги, невдахо. Поки ми не... Ми тебе зараз зацілуємо. Ти виглядаєш втомленим. Зараз я помасую тобі спинку. Ти такий милий. Так, я знаю. Що? О, ні, нам потрібно туди. Терміново, побігли. А, проблему з запахом Себа вирішено. Нарешті я можу відпочити. Шанувальники, Сем тут. Ура! Євгеніє, Сюзі, що з вами? Вони люблять мене і мій дивовижний запах. О, ти! Мій суперосвіжувач Кабала. Він занадто міцний. Привіт, дівчатка, це я. Можете нюхати. Себе, нам треба поговорити. Так, нам треба поговорити, Вашингтоне. Слухай, я планую себе розкрити. Що? Що ти сказав? Лівінгстони дізнаються, що ти кабан. Теж мені проблема. Якщо їм подобається запах кабана, то вони полюблять і кабана. Себе, той запах, від якого всі фанатіють, це не твій запах. Їм подобається ось це. Ти заздриш моєму природньому. О, який гарний запах. Ого. Гель для гоління, бекон і ще кілька приправ. Це ми приготували, правда, дівчата? Але я думав, що всім подобається мій запах. Себе, що ти робиш? Ця суміш занадто міцна. Себе, ти пахнеш просто дивовижно. Повернися до нас, Себе. Ти можеш залишитися з нами назавжди. Настав час весільного танцю, красунчику. Смачно пахнути – це велика відповідальність. Тут набагато краще, тиша та спокій. Цей кіт пахне дивовижно. Гарний котик. Котику, йди сюди. До мене. Який гарненький. Ні-ні. Мною захоплюється усе місто. Це вже занадто. Вашингтоне, не прошу, зроби так, щоб цей запах зник. Я на все готовий. Навіть на ванну спіною? Я готовий. Купай мене. Мабуть, все. Ти впевнений? Гаразд. Можливо, потрібна суха чистка. Мабуть, все. Ти впевнений? Я ніколи не позбудуся цього запаху. За мною завжди будуть ганятися. Має бути якийсь спосіб. Гаразд. Ми позбудемося цього запаху, якщо додамо до нього щось більш міцне. Поквапся, Вашингтоне. Я вже не відчуваю очей. Так, потрібно зробити міцніший запах. Супер-міцний. Супер-супер-міцний. Мені здається, що немає нічого міцнішого за цей запах. Є один варіант. Але він не дуже приємний. Це неважливо. Гаразд. Я завжди його кохатиму. Кого кохатимеш?
Я вже не пам'ятаю. Ось вода. Вона нас бачить. Зачекай. Це від тебе? Пахне. Тобі подобається? Ага, він дивовижний. Мені твій запах також подобається. Дуже смішно. Він каже правду, бризне на нього. А ми бризнемо на тебе. А ви знущаєтесь? Ні-ні, ми... Так, ми знущаємось. Ти страшенно смердючий скунс. А ви пошкодуєте про це. Жах. Дякую. Ти дуже дивний кіт. На випадок, якщо ви не знущались. І як я тепер пахну? Томатна паста – найкращий засіб від запаху скунса. Вибач, Семе. Вибач? Та мені подобається томатна ванна. І тепер можеш називати мене Семом Марінара.